Кортеж угорського прем'єра Орбана потрапив в аварію. Про це пише німецьке видання Bild. Орбан не постраждав, а от один поліцейський загинув, іншого поранено. 69-річна водійка машини BMW не помітила обмежень і наїхала на поліцейський мотоцикл з супроводу. Інший мотоцикл ударом відкинуло на автомобіль. Він спалахнув. Ну, зараз ми розуміємо, що Орбан перебуває в Німеччині з візитом. Якщо далі говорити про Орбана і його владу, так от прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що не блокуватиме процес вступу України до Європейського Союзу, але водночас не підтримує його. Про це він заявив в інтерв'ю Фюнке, пише тамтешні ЗМІ, верніше німецькі ЗМІ, процитую. Угорщина не згодна з цим процесом вступу, але ми не блокуємо його і підтримуємо початок переговорів. Переговори є суто політично мотивованим процесом, заявив Віктор Орбан. За його словами, спершу треба вивчити, якими будуть наслідки, якщо ми приймемо країну, що перебуває у стані війни, чиї кордони не визначені на практиці. Він також висловився про наслідки вступу України для сільського господарства Європейського Союзу. Зараз ми починаємо переговори без ясності, і це не дуже добре, додав прем'єр-міністр Угорщини. Якщо загалом говорити про вступ України до Європейського Союзу, то сьогодні, 25 червня, у Люксембурзі офіційно розпочнуться переговори про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Міжурядова конференція з Україною розпочнеться о 15:30, з Молдовою о 18:30. Це все за тамтешнім часом. Нагадаю, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів про три кроки, які Україна матиме пройти після завершення переговорів про вступ, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу. Глава нашого Міністерства закордонних справ наголосив, що вступ України до ЄС буде подією глобального значення для Європи. До слова, Україна та Європейський Союз можуть підписати угоду про гарантії безпеки вже найближчими днями. Очікується, що це відбудеться вже 26 червня, тобто завтра. Як повідомляється, майбутня безпекова угода між Євросоюзом і Україною фіксує форми допомоги у сфері безпеки та оборони, а також механізм консультацій у разі майбутньої агресії. Ознайомившись з проєктом безпекової угоди, про це повідомляють в агенції Reuters. Як відомо, посли ЄС погодили проєкт двосторонньої безпекової угоди між Україною та Європейським Союзом у продовженні декларації G7 про гарантії безпеки. Угоду планують фіналізувати до кінця червня. Ну, от ви бачите, так, які деталі цієї угоди. Reuters передає, що будуть консультації в разі нової агресії Російської Федерації. Тому, напевне, некоректно з боку Європейського Союзу, як і інших наших партнерів в подібних двосторонніх підписаннях, називати це гарантіями безпеки, а договори про безпеку краще. Тому що гарантій тут жодних немає. Тому що якщо Росія після цієї війни знову нападе, нам ніхто не дасть гарантії, що в ту ж хвилину наші партнери зроблять усе можливе і неможливе, аби відбити цю атаку. Будуть консультації, будуть перемовини, можливо, буде якась більша стурбованість, ніж раніше. Але от на ключове – це не гарантії безпеки. Це угоди щодо безпеки і допомозі Україні в безпеці проти атак з боку Російської Федерації. Ну і хочу вам сказати, що на Росії дуже рве одне місце їхнім пропагандистам. Є такий Мардан. Давайте послухаємо, що він казав і чому він це говорив. Вот Сербия после этой новости для вас по-прежнему является там братской страной. Вы по-прежнему считаете, что у нас голова должна болеть о судьбе Сербии? Я не знаю, как у вас. Я могу сказать за себя, как частное лицо, безответственное частное лицо. Вообще никакого интереса Сербия не представляет. То, что Сербия повела себя как последняя конченая, мені кажеться, тут навіть спорити не о чим. До речі, вже прокоментував цей от Мардан свої ці от висловлення. Він сказав, що по поводу останнього ефіру, де прозвучала тема союзнических отношений Росії і Сербії, на емоціях було сказано много лишнього, много недопустимого, оскорбительного і просто вредного. Сказав вже, от почав вибачатися Мардан. Чому він так говорив про Сербію? Тому що Україна регулярно отримує через третіх осіб боєприпаси виробництва Сербії. Наразі йдеться про боєприпаси на загальну суму в розмірі 800 мільйонів євро. При цьому Сербія активно продає
передає боєприпаси на Захід, розуміючи, що вони потім опиняться в Україні. Про це пише Financial Times. Зокрема, президент Сербії Олександр Вучич в інтерв'ю Financial Times підтвердив, що його країна активно експортує снаряди. У нас було багато контрактів з американцями, іспанцями, чехами та іншими. Що вони з ними, зрештою, роблять, це їхня справа, сказав Вучич. І додав, навіть якщо я знаю, куди потраплять ці снаряди, це не моя справа. Моя справа полягає в тому, аби ми дотримувалися закону з нашими боєприпасами, щоб ми продавали їх. Я маю піклуватися про своїх людей і все. Це все, що я можу сказати. У нас є друзі в Києві і в Москві, шкода, це вже від мене. Це наші брати слов'яни. Президент Сербії фактично підтвердив оцінку Financial Times у 800 мільйонів євро, сказавши, що це загалом досить точний розмір суми за 2-3 роки. От саме тому Мардану порвало його Мардан так сильно, тому що Сербія, яка там, от навіть Вучич називає друзі слов'яни, брати слов'яни, але продає снаряди для України. Ці снаряди летять на голови окупантам. Загалом хочу вам сказати, що Сербія не підтримала санкції проти Росії, але залишила свій підпис під комюніке саміту миру, який 15-16 червня відбувався в Швейцарії. Тому якщо Росія думає, що вона має сильне лобі і маріонеток в Європі, то помиляється, тому що бачимо, Сербія не зовсім то слухається Росії, Угорщина, так, ми знаємо висловлювання всі прекрасно, Орбана також дала добро, хоча і не вітає, але її змусили дати добро, домовилися, так би мовити, дати добро на хід перемовин між Україною та ЄС.